Бійцям сумських добровольчих формувань виплатили частину заборгованих за 3 місяці соцвиплат. Але тільки тим, хто зареєстрований за місцем проживання в Сумській міській територіальній громаді. Про це повідомив начальник Сумської міської військової адміністрації Олексій Дрозденко під час засідання громадської ради. З моменту оприлюднення інформації про те, що кількість підрозділів добровольчих формувань залишається незмінною, минуло кілька тижнів. Проте питання щодо фінансового забезпечення добровольців досі залишається відкритим. Основну цю мінімальну зарплату 8 тисяч відбирають. Ставлюся до цього повністю негативно, тому що сказати, що у громади немає коштів на своїх захисників, ну, це нонсенс. Проводиться куча тендерів, наприклад, по закупці лептопів, обслуговування певного транспорту, і суми там набагато завищені. І взагалі я вважаю, що багато тендерів вони взагалі недоцільні. В той час знайти фінансування на певну кількість озброєних цивільних наших захисників, у влада аргументує тим, що фінансування немає. Вважаю, що це взагалі неправильно. Ми за віком і за станом здоров'я не можемо воювати в Збройних силах, але ми згуртувалися з перших днів нападу в 22-му році, коли поліція втекла з міста, то ми захистили місто. Були у нас керівники, видвиженці із простих людей, з воїнів, які раніше воювали. От. І згуртувалися і дали відпір кацапам. А от тепер настав момент, коли ми наче не потрібні. Саме так описували ситуацію з відсутністю соціальних виплат самі добровольці у вересні цього року. З того часу мало що змінилося. Хоч ситуація і зрушила з мертвої точки через значний розголос у мережі, частина бійців по сьогоднішній день залишається без коштів. Як у березні цього року повідомляли у Сумській міській військовій адміністрації, на фінансування ДФТГ з бюджету громади було закладено понад 220 мільйонів гривень. За 7 місяців понад половину цієї суми вже було використано. Ми легко можемо порахувати. 2000 з невеличким добровольців, 200 тоді в нас було, 8000 – це 16 з невеличким мільйонів на кожен місяць. Плюс там паливо ще, плюс харчування, плюс комуналка – до 20 на місяць. Дивимось на рішення президента щодо військового стану. Він продовжується. ДФТГ потрібні? Так. Ми вносимо зміни в бюджет, де додаємо гроші до тих 60 мільйонів ще на, відповідно, на 90 днів, на квартал. І ще на квартал. Де ми їх беремо? Резервний фонд. В громаді є резервний фонд. Ми з резервного фонду беремо не тільки для ДФТР, ми беремо на все те, що ми не запланували. Тоді, в грудні, щось трапляється у нас. То резервний фонд, можна сказати, це така кубишка. По пам'яті, можна глянути, скачати в сайту, по пам'яті там мільйонів 200 з чимось, з невеличким, може 206 чи 220, я вже точно не пам'ятаю. Трохи більше 200 мільйонів наш резервний фонд. Тобто, якби мова йшла, що в резервний фонд виключно для ДФТГ, от 60 ми виділили, і потім ще 200 в резерві є, ну все б окей. Ну у нас крім цього відбуваються різні інші процеси.
Щоб виправити ситуацію, Олексій Дрозденко вирішив перестати платити сумським добровольцям, видавши відповідне розпорядження від 9 серпня 2024 року. Таке рішення керівництва міста викликало бурхливу реакцію суспільства. Адже бійці ДФТГ з перших днів війни стоять на захисті міста, проводять фільтраційні заходи на блокпостах, охороняють об'єкти критичної інфраструктури. Окрім того, місцеві добровольчі формування боронять небо сумської громади. Мобільні вогневі групи працюють 24/7. Натомість добровольці не вимагають від влади чогось нереального. Лише отримати обіцяну платню за несення служби порівну для всіх, незалежно від місця реєстрації. Просто за рахунок коштів, які захищено повинні були б нам виплатити, міська рада їх використала для того, щоб трохи із бюджету державного потягнути. Ну, не міська рада, а воєнна адміністрація. Ну, я вважаю, що це неприйнятно з точки зору просто військового. Це підриває авторитет державної влади, це дискредитує державну владу в очах основних людей зараз, тих, хто захищає цю країну, понімаєте? Ось про що йде мова, що не може бути ніяких виправдовань і ігнорування прав тих, хто взяв зброю до рук, тим більше в Сумах ви ж знаєте історію наших цих формувань. Доброволиця Євгенія Думчикова говорить, соціальних виплат не отримувала понад 3 місяці. Кілька днів тому частині бійців ДФТГ кошти таки надійшли. Але тільки тим, хто зареєстрований за місцем проживання в сумській громаді, що є прямим порушенням всіх нормативно-правових актів, які регулюють порядок утворення та діяльності добровольчих формувань, зазначає Євгенія. В Законі України про основи національного спротиву зазначено, що добровольчі формування – це воєнізований підрозділ, сформований на добровільній основі з громадян України, які проживають у межах території відповідної громади. Проживають. Далі ми звертаємося до положення, затверджена постанова Кабміну 1449 від 29.12.2021 року, де прописано, що добровольцем може бути громадянин України віком від 18 років, який проживає на території, де діє добровольче формування. Відповідно до положення, яке затверджено Сумською міською радою щодо виплат матеріальної допомоги, також прописано, що право на отримання матеріальної допомоги мають члени формувань, незалежно від їх зареєстрованого місця проживання. У підсумку засідання добровольцям пообіцяли виплатити заборгованість, а також забезпечити в межах передбачених видатків місцевого бюджету належне матеріальне і фінансове забезпечення. На сьогоднішній день депутати жодного відношення до бюджету не мають. Тобто це повноваження прийшли до військової адміністрації, і якщо раніше це була комісія, потім сесія, потім підписував міський голова, то на сьогоднішній день пан Дрозденко підписує сам, і це є спрямовання бюджету. Так, я буду звертатись до керівника департаменту фінансів Липової Світлани Андріївни, також до депутатської постійної комісії по плануванню бюджету, щоб вони опрацювали бюджет і допомогли військовій адміністрації знайти кошти для погашення заборгованості перед добровольчими формуваннями. Чи виконають свої обіцянки народні обранці, покаже час. А ми, у свою чергу, триматимемо руку на пульсі.